У Кам'янському приступили до масштабного відновлення внутрішньоквартальних доріг. Стартували роботи з лівобережжя міста. Прибудинкові автошляхи наразі ремонтують на 4-му мікрорайоні. Та це лише початок, наголошують представники міської влади. 15 липня на чолі з міським головою посадовці побували на об'єкті, аби проконтролювати роботи, а разом з тим і покласти офіційний старт масштабному ремонту. Поряд з будинком по проспекту Металургів 76 вже працює велика техніка та пораються люди. 5-сантиметровий шар асфальтобетону ущільнюють катками. Тільки за першу добу планують використати 170 тонн гарячої суміші. Мы проживаем здесь уже 18 лет. За 18 лет у нас здесь мы только могли мечтать, чтобы хотя бы хоть какой-то песок появился, не говоря о том, что о дороге. Мы очень благодарны нашему мэру. Незабаром разом з мешканцями 4-го мікрорайону оцінити переваги нових внутрішньоквартальних доріг зможуть мешканці усього Лівобережжя. Згодом дороги почнуть відновлювати на житлових масивах БАМ та Черемушки. Везде, где находятся 9-этажные дома и выше, в первую очередь будут ремонтироваться, так как здесь проживает наибольшее количество жителей нашего города. И, конечно же, впоследствии мы будем переходить постепенно ко всем дворам нашего города, потому что все наши основные дороги, по которым движется общественный транспорт, находятся в удовлетворительном состоянии. Сейчас наша главная задача – это, конечно же, уже ремонт внутриквартальных дорог. Очільник міста зауважив, що у такому обсязі прибудинкові дороги у місті не ремонтувалися за весь час незалежності України. Завершити роботи в повному обсязі планують до кінця вересня поточного року.